Ця передача присвячується Дню усіх закоханих, Дню Святого Валентина. На які тільки подвиги не йдуть закохані, аби довести одне одному свої почуття. Для деякого подвиг це стрибнути з високої скелі у прірву з вигуком «Кохаю». А наша героїня, яка, до речі, вирішила не ризикувати своїм життям, обрала дещо безпечніше освідчення. Залишайтесь разом з нами, розділіть хвилини радості з нашими героями у телепередачі «Серця двох». Жила собі дівчина Василина спокійно і непримітно, поки не зустріла надійного, гарного, розумного, сміливого хлопця Руслана. І куди було дівчині діватися, адже, як кажуть, серцю не накажеш. Полюбила до безтями. Ну так, це було кохання з першого погляду. Можливо, я колись і не розуміла, що таке кохання, а зараз я вирішила зробити такий вчинок, мабуть, тому що керувалася дуже великими почуттями кохання. І це для мене щось нове, щось вперше, і це таке прекрасне почуття. Заради свого коханого я вирішила зайнятися східними танцями і подарувати йому цей танець, який називається «Почуття кохання». Щоб втілити таку наполеонівську затію у життя, нашій знімальній групі довелося добряче попітніти. До зйомок передачі залишилося 2 дні, а Василина східними танцями ніколи у житті не займалася. Ми звернулися до хореографа Сіньх Кумар Маніша, котрий очолює танцювальний ансамбль «Арчена» з проханням навчити Василину за короткий термін східному мистецтву. Як не дивно, та індіанець погодився. Любов ніколи не переіграє, постійно завжди виграє, як індійська любов. Індійська любов весь світ знає, а я знаю, сьогодні ця дівчина танцює і покаже свої любові не тільки своїх, не тільки свою, всіх. Це буде екземпляр, перша, я не думаю, це перша, але це буде. Починали ми показати усіх народ, любов є, був і буде. Кафе-бар «Космос» потому самые лучшие места, самые лучшие здесь заведения, где можно было показать эту любовь. Поэтому думаю, самый лучший этот «Космос», потому что «Космос любви». Василина тренується, а в цей час ми переконуємо Руслана взяти участь у зйомках начебто рекламного ролика кафе-бару «Космос», де він спробує себе у ролі бармена. Хлопець навіть не здогадується, яку пастку ми йому підготували. А ось мені запропонували нещодавно знятися у рекламному ролику, і я погодився. Як думаєш, тебе вийде? Ну, звичайно, в мене є дані. Мені батьки в дитинстві всі говорили, що я мав поступати на театральне, що в мене є задатки. А я думаю, з театральним багато не заробиш, ти пішов на фінанси. Ну, скажи, ти справишся з ролью бармена? Бармена тим паче, це така роль, що молодь з легкістю зможе справитися з такою. Тим паче, що в мене багато друзів у бармені, я бачу, як вони працюють. І в мене є навики деякі. Ну, поміняв би все-таки професію фінансиста на телеведучого або на грати актором у якихось фільмах або в рекламних роликах? Ну, звичайно, якби це не закінчилось на одному ролику, це було б якась, можна було якусь кар'єру зробити, звичайно, поміняв би. Ось уже другий день відомий хореограф Сіньх Кумар Маніш навчає нашу героїню мистецтву східного танцю. Отож, рушаймо і поглянемо, чого ж навчилася Василина. Що роблять артисти, аби їх не впізнали? Звичайно ж, гримуються. У цьому нам допомогли спеціалісти візажу та зачісок салону краси «Мерелін». Фахівці попрацювали над образом героїні на славу. Тепер залишилося тільки сподіватися, що Руслан її не впізнає.
Поки наш герой володіває майстерністю бармена, а Василина готується до виконання найважливішого танцю у своєму житті, ми переглянемо рекламу. Несподівано до Руслана зателефонувала кохана. Вона не зможе прийти на його телевізійний дебют. Засмученому хлопцеві уже не до зйомок, адже він хотів провести цей вечір разом з нею. Знав би він, що у сусідній кімнаті схвильована дівчина також готується до свого роду дебюту. Ми зараз перебуваємо з Василиною, так сказати, в потаємній кімнаті. Василина, ти хвилюєшся трохи, кажи чесно? Серйозно, дуже чесно. Так за 10 хвилин вихід, ти скажи, ти готова? Це ж найважливіший танець у твоєму житті, а? Знаєш, я не знаю, чи готова. Знаєш, я вірю, що я не готова. Тебе все вийде, чесне слово. Ну як ти, рухи твої, все виходить? Думаєш, на сцені не розгубишся? Ні, не знаю. Ну, я дуже хвилююся, не знаю. Знаєш, ти так схожа на індіанку. Серйозно? Ну, я думаю, не подумала, що індіанка. Бажаю тобі успіху, ми віримо, що все вийде. А цим часом Русланові не переливки. Думки про кохану відразу розвіялися, коли за постановку рекламного ролика взявся сам директор кафе-бару «Космос» Сергій Маколюк. Так, треба зняти ролик рекламний по нашому заведенню. Звісно, будеш в ролі бармена, там, туди-сюди, там. Будеш участвувати, іменно показувати, що, як, куди, де у нас там інтер'єр наш, шоу-програму нашу, сам зробиш коктейлі. Участвовать, принимать непосредственное участие. И от кульминация вечера. Руслан приємно збентежений, адже він не очікував такого сюрпризу. Від захоплення хлопець не може вимовити ані слова. Хочу вам представити, ви стали просто свідками того, що знімалася зараз в цьому залі телепередача «Серця двох». Ця чудова дівчина Василина, щойно освічилася цьому хлопцю в коханні, який нічого про це не підозрює. Я попрошу, давайте всі поаплодуємо цій чудовій парі. Закохані вирушили на зустріч своєї долі. Офіційний спонсор перевезення радіо таксі 005 «Автопілот». Якщо ви ще не освічилися своїй омріяній половинці у коханні, чи запропонували своїй дівчині руку і серце, звертайтеся до нас на телерадіокомпанії «Поділля Центр» і, можливо, саме ви станете наступним героєм нашої казки про кохання у телепередачі «Серця двох».